Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А таке є влучання підводного дрону по одній із опори залізничного мосту, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Секція РС рухнула під воду, місто затремтів. Усе частіше дрони пробиваються в район Тузли. Окупанти нічого не можуть із цим зробити, всю їхню безпеку змив шторма. І зараз якраз вчасно покусувати міст, він повністю перекритий. В той же час після шторму в екосистемі можуть відбутися зміни, які пробудять сплячий грязьовий вулкан під Кримським мостом. Кримський міст, який може викликати справжню катастрофу в акваторії Азовського моря, скоро просто-напросто буде знесено. Біля будівництва століття окупантів знаходиться грязьовий вулкан, який прокидається і активно діє. Приблизно кожні 80 років, розповів старший науковий співробітник Інституту водних проблем Гірничий, інженер-гідрогеолог. Юрій Медовар передає апостроф. І дуже багато чинників з материка можуть його розбудити. Фахівець упевнений, що вулкан здатний знищити міст, який РФ побудувала до анексованого українського півострова. Він наголосив, що будівельні норми і правила у часи СРСР забороняли будувати арочні мости у сейсмічних районах не на скельному підставі. А у Керченській протоці саме напівтверді водонасичені глини, які дихають і деформуються з плавунами та грязовим вулканізмом. Науковець нарікає, що його доводи і міркування проєктувальник мосту, який живе у Лондоні, по суті залишив без належної уваги. Мені почали розповідати, що у них нанотехнологія, але геологія – це не нанотехнологія, а мільйони років формувань порід, каже Медовар. На напівтвердих глинах у Керченській протоці на двох опорах посадити колосальні прольоти у 10 тисяч тонн, а за ним ще підуть поїзди, а це 6 тисяч тонн. Як міст себе поведе, поставив риторичне питання Медовар. Також він зауважив, що міст хотіли будувати у 70-х роках минулого століття, але після проведення розрахунків та інженерно-геологічних вишукувань тоді проєкт завернули, оскільки були хороші фахівці. Медовар розповів, що нещодавно по телебаченню показували, що в Азовському морі працював грязьовий вулкан, рибалки прийшли ловити рибу, а там двометрові брили глини вийшли з-за моря і колосальний глиняний масив став на березі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!